часто ходите, але краще не п'яно вийшло. Не дуже часто там буває. Ага, так щоб ну от просто погуляти. Я бачу, що ви зараз з парку Горького, можливо, ще є такі якісь місця. Ще. Thank you.
Thank you.
Thank you.
извините, пожалуйста, пристаю, здесь нельзя кататься. Такие правила везде. Да, на руках выкатить, чтобы люди не упали, типа. Thank you.
Дякую.